партія ініціювала звернення і ініціювала позачергові засідання обласних рад з метою виділити фінансування на тероборони, щоб там були забезпечені, відремонтовані, власне, збройні кімнати і подібні інструменти, що впливають на обороноздатність країни. Але що відбувається паралельно, колеги, які кажуть про єдність? Зараз в мене є прекрасний документ в телефоні, і це внутрішній документ партії «Європейська солідарність». Я просто зачитаю, щоб всі, перш за все, українці оцінили цей максимальний цинізм. Під час проведення онлайн-наради з керівниками секретаріатів територіальних організацій партії 14 лютого озвучені наступні доручення. Прокомунікувати з керівниками фракцій груп у місцевих радах про недопущення прийняття депутатами місцевих рад звернення щодо територіальної оборони, що ініціює «Слуга народу». Колеги, так ви за державу, це за політичні рейтинги.